Врадуваний смок повернувся до хатини і побачив, що куций, насуплений, мов чорна хмара, розкладає пасіанс. Смок уже добре знав якщо куций розкладає пасіанс, то значить діла швах. Мовчи і не чіпай мене, буркнув куций, не зводячи очей. Але незабаром його прорвало й понесло. Все зійшло на пси. Розпачливо мовив він. Наша монополія прогоріла. Завтра в усіх забігайлівках за коктейль з яйцем братимуть по долару. Найзлиденніші сироти Доусонській уминатимуть яйця донесхочу. Ти знаєш, на кого я наскочив? Один недотепа привіз сюди три тисячі яєць. Три тисячі! Прямцем із сорокової милі. Не може бути, не повірив смок. До біса не може. Я бачив ті яйця на власні очі. А того ти типу звуть Готеро. Здоровань з блакитними очима. Канадський француз. Він спочатку питався тебе, а потім одвів мене в бік і без ножа зарізав. І знаєш, хто його наштирив на це? Ми самі. Він знав, що на сороковій милі є три тисячі штук, і як почув, що ми скуповуємо яйця, шасть туди перекупив їх. Покажи їх мені, кажу. І він показав. Там під берегом стояли його запряги. Собаки відпочивали, і два індіяни погоничі теж вони щойно сорокової милі. І на санках ящики з мила, такі собі дерев'яні ящики, ми витягли один і там таки на кризі й розкрили, а в ньому яйця, повно їх пересипаних тирсою. А тож ми з тобою, смоку, сіли маком, плакали наші грошики. І знаєш, що цей нахаба мені заявив? Що він їх нам віддасть по десятці за штуку. І що він робив, коли я виходив з його хатини? Писав оголошення, що продає яйця. Він пропонує нам узяти весь гамус по десятці за штуку. Каже, що чекатиме до другої. А як ми не купимо, то він пустить їх у продаж, і нашій оборудці буде каюк. А ще він сказав, що взагалі до таких речей немає кебети, але від дурних грошей гріх було б відмовлятися. Це він про наші з тобою гроші. Дарма. Бадьоро мовив смок. Якось викрутимося. Дай тільки подумати. Головне діяти швидко і злагоджено. Я домовлюся з Паливодою — щоб він прийшов по яйця о другій. А ти? Купи яйця в цього готеро, тільки спершу поторгуйся. Але навіть якщо ти заплатиш йому по десятці за штуку, паливода забере їх у нас за таку саму ціну. Ну, а коли купиш дешевше, то ми ще й заробимо на цьому. Отож дій. І дивися, щоб яйці були тут. Найпізніше одругій. Візьми наш запряг і попроси ще собаку полковника бові. Рівно одругій будь тут. Послухай смоку. гукнув йому навздогін куций, коли той уже вийшов з хатини. Може, візьмеш собою парасольку, бо ще не доведи Боже, з неба яйця посиплються. Смок знайшов паливоду. В шинку М. і М., і між ними відбулася бурхлива розмова. Май на увазі, ми тут ще прикупили яєць, сказав смок, коли Паливода погодився прийти до них одругій і на місці розрахуватися за яйця. Щастить же вам на яйця не те, що мені, зітхнув Паливода. А скільки ви їх ще купили і скільки піску мені до вас тягти? Смок заглянув до свого записника. За підрахунками куцого, у нас тепер 3962 яйця. Помнож на 10 – 40 тисяч доларів. заревів паливода. Ви ж казали, що їх у вас дев'ять сотень. Це здирство, ні, я на таке не піду. Смок видобув із кишені контракт і вказав на слова. Гроші сплачуються за весь товар. Тут не зазначено, скільки товару ми тобі продаємо, ти погодився сплатити по десять доларів за кожне одержане від нас яйце, Кількість їх збільшилася, але контракт. Це контракт. І тут стоїть твій підпис. Між нами кажучи, ми й самі дізналися про цю додаткову партію вже після того, як ти його підписав. І нам довелося її купити, бо інакше ми б прогоріли. Протягом п'яти довгих хвилин Паливода лише важко сопів силкуючись опанувати себе, а тоді нарешті визнав свою поразку. Так я таки пошився в дурні, гірко мовив він. Тут куди не кинь самі яйця. Треба якнайхочіш вибиратися з цієї халепи, поки мене тими яйцями не засипало. Я буду у вас одругий. Але сорок тисяч. Ні, тільки тридцять дев'ять тисяч шістсот двадцять, поправив його смок. Та це ж буде двісті фунтів піску, лютував Палеода. — Його на горбу й не донесеш? Ми позичимо тобі свій запряг, щоб одвести яйця, зголосився смок. А куди я їх потім діну? Ет до дідька, я прийду. Тільки тепер, поки віку, яйця в рот не візьму, мене вже від них вверне. Опів на другу, куций пригнав угору крутим схилом два запряги, зкупленими в готеро яйцями. Ми заробимо майже вдвічі більше, мовив він смокові. Поки вони разом переносили ящики до хати. Я йому сказав, що більш як по вісім не дам. Тоді він мене обклав по своєму і кінець кінцем погодився. Тепер виходить, що з кожного яйця ми матимо по два долари чистого прибутку, а яєць аж три тисячі штук. Я з ним таки і розплатився там. Ось розписка. Поки смок ставив на стіл Терези і готувався зустріти паливоду, куций заходився коло обрахунків. Готово. Нарешті оголосив він урочисто. Ми одержимо двадцять тисяч дев'ятсот доларів чистого прибутку. І паливода немає збитків. Він одержує міс Ерол, а на додачу геть усі яйця. Всі задоволені і нікому ніякої кривди. Навіть готеро і той прибрав до кишені двадцять чотири тисячі, засміявся смок. Звичайно, мінус витрати на яйця і на собак. А якщо паливода схоче залишити за собою монополію, то він ще зможе на яйцях нажитися. Точнісінько о другій, куций. Визирнувши в двері, побачив, що до них іде паливода. Той увійшов з діловитим виглядом, скинув ведмеже хутро, повісив на цвях і підсів до столу. Ну, давайте сюди свій товар, розбишаки, почав він. І так і знайте, кому життя дороге, щоб при мені про яйця, ані в вік не згадував. У трьох вони почали лічити перші сотні яєць, скуплені до появи готеро. Коли підрахували двісті штук паливода, раптом надбив одне яйце об край столу і великими пальцями вправно розкрив його. Гей, ти що робиш? обурився куций. А воно хіба не моє? огризнувся паливода. Я вам за нього даю десять доларів і кота в торбі купляти не збираюся. За свою кревну десятку я маю право знати, що мені накидають. Якщо воно тобі не подобається, я можу його з'їсти. Єхидно запропонував куций. Паливода придивився до яйця, понюхав його. І похитав головою. Ні, тобі воно не дістанеться, куций. Це добре яйце. Дай но мені каструлю, я сам його з'їм на вечерю». Ще тричі паливода розбивав на вибір яйце, всі вони були свіжі, і він виливав їх у каструлю, що стояла поряд на столі. А тут їх на два більше, ніж ти лічив, куций сказав він, скінчивши рахувати. Дев'ятсот шістдесят чотири, а не дев'ятсот шістдесят два. Помилився, винен, охоче погодився куций. Ми їх тобі підкинемо задарма для рівного рахунку. Ще б пак, це собі можете дозволити, похмуро кинув Паливода. Ну, все, першу партію прийняв. Дев'ять тисяч шість двадцять доларів. Пиши розписку смоку. Може, краще полічити до кінця? запропонував смок. Ти б тоді зразу за все й розрахувався. Паливода похитав головою. Я в арифметиці не дуже жвавий. Краще кінчим з першою партією, щоб не збиватися. Підійшовши до свого хутра, він витяг з обох кишень по торбинці із золотим піском, довгий і туго набитій, мов ковбаса. Коли він розплатився за першу партію піску, в тих торбинках лишилося щонайбільше на кілька сотень доларів. Потім приставили до столу ящик з під мила і почали лічити яйця, куплені в готеро. Коли одлічили першу сотню, паливода знову різко стукнув яйцем об край столу. Воно не тріснуло. Удар пролунав глухо, наче то було не яйце, а мармурова кулька. Наскрізь промерзло, зауважив він і стукнув дужче. Він підняв яйце, і вони побачили, що шкаралупа. В місці удару розкришилася на порох. Звісно, озвався куций, як же йому не промерзнути, якщо його тарганили сюди аж із сорокової милі. Його тепер тільки сокира візьме. То давайте сюди сокиру, сказав паливода. Смок приніс сокиру, і паливода, бувалий лісоруб, вправно розітнув його на дві рівні половинки. Всередині яйце виглядало вельми підозріло. Смокові похололо на серці від лихого перечуття. Куций однак ще храбрував. Він підніс одну половинку до носа й понюхав. Пахне нормально, сказав він. Але вигляд має ненормальний. Відказав паливода. І як воно може пахнути, коли й запах його заморожений? Ану, хвилиночко, він кинув обидві половинки яйця на сковороду і поставив її на передню конфорку гарячої грубки. Всі троє роздули ніздрі і завмерли, чекаючи. А по кімнаті поволі почав розпливатися запах. У природі якого не могло бути ніяких сумнівів. Паливода мовчав, і Куцій теж не подавав голосу, хоча все вже стало ясно. Викинь його. вигукнув смок, задихаючись. Навіщо? сказав Паливода. Однако доведеться перевіряти решту. Тільки не тут. Смок зайшовся кашлем, і його мало не вивернуло. Розрубуй їх, і одразу буде видно. Викинь його, куций, викинь геть. Ху, і не зачиняй дверей. Вони розкривали ящик за ящиком, брали навмання яйце за яйцем, розтинали їх навпіл і щоразу бачили ту саму картину. Геть чисто всі яйця безнадійно, безповоротно протухли. Гаразд же, куций, можеш їх не їсти, кепкував паливода. І дозвольте мені якнайшвидше забратися звідси. Я підписував контракт на свіжі яйця. Позичте мені, будь ласка, запряг, і я вивезу ті, що свіжі, поки вони теж. Не протухли у вашій хаті. Смок допоміг йому навантажити санки. Куций навіть не виходив, сів за стіл і почав розкладати пасьянс. А скажіть ну чи довго ви сиділи на цьому товарі? Підшкільнув на прощання паливода. Смок промовчав. І зиркнувши на свого набурмосеного компаньйона, почав викидати ящики з хати на сніг. Послухай, куций, поскільки, кажеш, ти віддав за ці три тисячі? Лагідним тоном поцікавився смок. По вісім доларів. Іди геть, не чіпай мене. Я вмію лічити не гірше за тебе. Ми втратили на цій оборуці рівнісінько сімнадцять тисяч доларів. Я підрахував це ще тоді, як ми збиралися нюхати оте перше яйце. Поміркувавши трохи, смок знову порушив мовчанку. Послухай, куцей, сорок тисяч доларів це двісті фунтів піску. Паливо позичив у нас запряг одвести яйця. Сюди він прийшов без санок. А ті дві торбинки з піском, що він приніс у кишенях, важили фунтів по двадцять не більше. Ми домовлялися, що він заплатить одразу за весь товар, а він приніс лише стільки, щоб розрахуватися за незіпсовані яйця. За ті три тисячі він і не збирався платити, отже він знав, що вони тухлі. А звідки він це знав, як ти гадаєш? Куций зібрав карти, почав був тасувати їх, та нараз покинув. Та що тут гадати, коли це й дитина б зрозуміла? Ми втратили сімнадцять тисяч. Паливода виграв сімнадцять тисяч. Оті яйця, що нам продав готеро, вони увесь час належали паливоді. Тебе є ще якісь запитання? Є, як це ти не додумався перевірити, чи ті яйця свіжі, перш ніж платити за них? А це теж дуже просто. Цей пройдись від паливода, розписав усе наперед, як по нотах. Я не мав часу на перевірку. Тебе ж було встигнути все владнати до другої години. А тепер смоку дозволі мені гречно запитати в тебе. Як кажеш, звуть оту особу, що напоумила тебе спекулювати яйцями. Куций перетасовував колоду після шістнадцятого невдалого пасіянсу, а смок саме збирався готувати вечерю, коли до них постукав полковник бові, вручив смокові листа і пішов далі до своєї хатини. Ти бачив його обличчя? Люто вигукнув куций. Він ледь ледь не зареготався. Ну, тепер сміха з нас будуть, смоку. Хоч бери тікай з Доусона!» Лист був від паливоди, і смок прочитав його вголос. Дорогі смоку і Куцей, запевняю вас у своїй щирій повазі і прошу прийняти запрошення. Повечеряти разом зі мною сьогодні ввечері в Славовича. Міс Ерл і Готеро теж вечерятимуть з нами. Ми з Готеро були компаньйонами ще п'ять років тому у серкрі. Він гарний хлопець і буде моїм дружком на весіллі. Тепер що до яєць? Їх завезено до клондайку. Перед чотирма роками, і вони вже тоді були Тухлі. Вони були тухлі, коли їх вивозили з Каліфорнії, вони з роду тухлі. Одну зиму вони перебули в Карлуку, другу в Нутліку, а останню на сороковій милі, де їх продали з аукціону, щоб покрити кошти зберігання. А цю зиму вони, либонь, перебудуть. В Доусоні. Але не держіть їх в теплому приміщенні. Люсіль просить переказати вам, що ми всі гуртом таки розворушили Доусон. А то ж, чарка за вами майте на увазі. Щиро ваш. Палибода. Ну, що ти на це скажеш? спитав смок. Ми, звичайно, приймемо запрошення. Я тобі тільки одне скажу, відповів куций. Паливоді збанкрутувати не страшно. Він же лицедій, такий лицедій, що аж ну. А ще скажу тобі ось що. Я в своїх обрахунках помилився в Паливоді буде мало що 17 тисяч прибутку, а ще дещо. Ми з тобою піднесли йому в подарунок усі свіжі яйця, що були на Клондайку. Дев'ятсот шістдесят дві штуки, та ще й ті два, які я йому підкинув, рівного рахунку, і він, негідник, навіть не посоромився забрати каструльку з тими трьома яйцями, що ми розбили на пробу. І на останці я тобі ще одне скажу. Ми з тобою справжденні рудокопи. Вроджені золотошукачі, але на фінансах і різних там спекуляціях, махінаціях знаємося так само, як теля на пирогах. Тож надалі шукаймо талану лиш по горах і долах. А як ти ще хоч раз згадаєш при мені про яйця, нашому приятельству кінець? Ясно? Селище Траляля. Смок і куций здибалися на розі біля шинку оленячий ріг. У смока обличчя було вдоволене, і йшов він легкою бадьорою ходою. Куций же навпаки, плентався безрадісно й знуджено. Ти куди? весело озвався до нього смок. Щоб мене повісили, коли я знаю, понуро відповів куций. Куди очі світять? Все одно подітися нема де. Дві години змарнував на покер, карта нікому не йшла, нічого не виграв, нічого не програв. Згуляв із кіфом Мітчелом у Крибедж на чарку, а тепер і зовсім не знаю, куди податись. Оце ж і видивляюся, може, десь бійка щиниться, чи хоч. Собаки перегризуться. Ну, тоді я маю для тебе щось цікавіше, сказав смок. Власне, тим то я й розшукую тебе. Ходімо, отак зразу. А певно, куди? На той берег. У гості до старого Дуайта Сендерсона. Ну, перше чую про такого, похмуро сказав куций. І взагалі не чув, щоб хтось на тому березі жив. Чого це він там оселився? Він що? Клепки не має? Він має щось на продаж, засміявся смок. Що саме? Собак, копальню, тютюн, гумові чоботи. У відповідь на всі запитання смок тільки головою хитав. Ходім там, побачиш, бо я купую те, що він продає. Як схочеш, візьму тебе в пай, хоч діло це ризиковане. Невже знову яйця? вигукнув куций, удаючи перестрах. Ходім, відказав на те смок. І поки переходитимо річку, можеш угадувати до десяти разів. Вулиця вивела їх на високий берег Юкону, і вони спустилися на кригу. За три чверті милі навпроти круто здіймався другий берег, майже прямовисні скелі, заввишків сотні футів. До цих скель вила, звиваючись поміж розбитими й гостроверхими крижаними брилами, ледь помітна стежка. Куций плентався слідом за смоком, розганяючи нудьгу догадами, що саме може продавати Сендерсон. Оленів, мідіну копальню чи цегельню. Це одна відгадка. Ведмеже чи якесь хутро. Лотерейні білети. Картоплище. Майже вгадав, підбадьорив приятеля смок. Давай далі. Два картоплища. Сироварню, торфовище. Непогано. Вже недалеко й до істини. Каменярню так само близько, як картоплище з торфовищем. Стривай, дай но подумати, залишився ж останній раз. Хвилин десять вони йшли мовчки. Знаєш, смоку, мені набридло сушити собі голову. Коли те, що ти купуєш, схоже, б одночас на картоплище, торфовище й каменярню, то я здаюся. І впай до тебе не йду, поки не побачу, що воно таке, і з чим його їдять. То що це таке? Зараз сам побачиш. Зроби таку ласку, зведи очі он туди. Бачиш, дим он над тією хатиною? Там живе Дуайт Сендерсон. І має він землю під забудову. Тільки це? А більше в нього нема нічого? Більше нічого, засміявся смок, крім хіба ревматизму. Кажуть, ревматизм йому жити не дає. Стривайно, ну, куций схопив товариша за плече і зупинив його. То це ти намірився купити землю під забудову на цій крутизні. На десятий раз ти таки вгадав. Ходім далі. Зажди хвильку. благально вигукнув куций. Ти ж подивися тут самі скелі й урвища. Жодної рівної місцинки, де ж тут будуватися? Питаєш мене. Отже ти не збираєшся тут нічого будувати? Дуайт Сендерсон продає під забудову, ухильно відповів смок. Ходім далі. Нам ще треба вибратися на гору. Видиратись було важко. Здавалося, вузька стежинка петляючи веде просто в небо. Куций захекувався і криктав на несподіваних поворотах та крутих спадах. І подумати тільки, будуватись у такому місці. Та ж тут ані клаптика рівного не знайдеш, ані бодай. Такого, щоб поштову марку наліпити. І берег ні до чого не придатний, по цей бік пароплавові не причалити. Глянь онде на Доусон. Там місця ще на сорок тисяч душ. Послухай смоку. Ти куштував ведмедини, і тяму в голові маєш. І я знаю, що будуватися на цій землі не збираєшся, то скажи на милість божу, навіщо ти її купуєш? Ну, щоб продати, звичайно. Але ж не всі такі божевільні, як ви із Сендерсеном. Може, і не такі, але й недалеко від нас одійшли. Отож я куплю цю землю і невеликими ділянками продам тверезим доусонцям. Ха. Вони й досі не забули про ті яйця, а ти хочеш їх ще більше насмішити? А чом би й ні? Ну, це вже смоку за велика розкіш. Я помагав тобі їх насмішити у тій оборуці з яйцями, і мені особисто цей сміх обійшовся майже в дев'ять тисяч доларів. Що ж, цього разу можеш і не йти в пай. Весь прибуток буде мій, але ти однаково мусиш допомогти мені. Ну, допомогти я, звісно, можу. Сміялися вони з мене, хай іще раз посміються. Але я й унції на це діло не викину. Скільки Сендерсон править за землю? Сотні дві три. Десять тисяч. Добре було б купити її за п'ять. «І Чому тільки я не проповідник? скрушно зітхнув куций. Чого б це? Я б виголосив найкрасномовнішу проповідь за однією притчею. Ти її, можливо, знаєш, а саме про дурня та його гроші. Увідіть. роздратовано озвався Дуай Сендерсон, коли вони постукали в двері. Коли смок із куцем увійшли, хазяїн сидів навпочіпки біля кам'яного вогнища і товк кавові зерна, загорнені в шматок мішковини. Чого прийшли? гостро запитав він, висипаючи потовчену каву в кавник на жару. Справа є, сказав смок. Я чув, що ви продаєте цю землю під забудову. Скільки ви за неї правите? Десять тисяч, відказав Сендерсон. Чули? А тепер смійтеся, коли хочете, і забирайтеся геть. Двері онде, до побачення. Я прийшов до вас зовсім не сміятися. Задля сміху я знайшов би собі щось веселіше, аніж дертися на цю вашу гору. Я хочу купити у вас землю. Он як. Якщо ви серйозна, то я вас слухаю. Сендерсон підійшов і сів навпроти гостей, поклавши руки на стіл і раз у раз зиркаючи коса на кавник. Отож я вам свою ціну сказав, і не посоромлюся вдруге сказати Десять тисяч. Хочете смійтеся, хочете, купуйте мені однаково. І щоб показати, наскільки це йому байдуже. Він затарабанив по столу гуджуватими пальцями, а очі втупив у кавник. Потім він замугикав монотонно: Тра-ля-ля, тра-ля-лі, тра-ля-ля. — тра Послухайте, містер Сендерсоне, сказав смок, ця земля не варта десяти тисяч. Якби вона варта була десяти тисяч, то за неї можна було б заправити і сто тисяч. А коли вона не варта ста тисяч, а ви самі знаєте, що не варта, то не варта й десяти центів. Сендерсон усе тарабанив пальцями і мугикав траляля, тралялі, аж доки кава не збігла. Тоді долив у кавник холодної води з кухлика, переставив у кавник на край вогнища і знову сів. А скільки ви даєте? спитав він у смока. П'ять тисяч. Куций застогнав. Сендерсон ще трохи поторабанив і помугикав своє траляля тралялі. А потім сказав смокові. Ви не дурень. Ви сказали, що коли ця земля не варта ста тисяч, вона не варта й десяти центів, а самі пропонуєте мені п'ять тисяч. Отже, вона варта і ста тисяч. Але ви не одержите за неї й двадцяти центів, гаряче відказав смок. Хоч би навіть просиділи тут до самого скону. От у вас одержу. Від мене ні. Тоді сидітиму тут до скону, відрубав Сендерсон. Не звертаючи більше уваги на гостей, він заходився куховарити, наче був сам у хатині. Розігрів казанок з бобами, підсмажив шматок коржа і сів собі за стіл підживлятися. Ні, спасибі, промурмотів куций. Ми зовсім не голодні. Оце щойно від столу. Покажіть но ну, нам ваші папери, сказав нарешті смок. Сендерсон сунув руку під подушку на лежанці і видобув паку з документами. Вони в мене як слід, сказав він. Оцей довгий з початками надійшов аж із отави, це вам не папірець від тутешнього начальства. Сам канадський уряд. Запевнив мої права на цю землю. Вона вам належить уже два роки. А скільки ділянок ви продали за цей час? поцікавився смок. Це не ваше діло. Роздратовано відповів Сендерсон. Я можу й сам жити на своїй землі, якщо захочу. Закон цього не забороняє. Даю вам п'ять тисяч, сказав смок. Сендерсон похитав головою. Ну й два лопухи. у відчаї вивкнув куций. Вийдімо на хвильку, смоку. Я хочу щось тобі сказати. Смок неохоче погодився вийти. Невже тобі не спадало на думку, сказав куций, коли вони зупинилися в снігу за дверима, що навколо його клятої землі скільки завгодно нічийних скель? Запаколь собі. Де хоч, зареєструй, і земля твоя. Ні, вони не підходять, відказав смок. Чого це не підходять? Скажи, тебе дивує, чому я купую саме це місце, коли довкола землі скільки завгодно? Геш, — кивнув головою куций. Отож, бо. Переможно мовив смок. Якщо тебе це дивує, то здивує й інших, а здивувавшись, вони позбігаються сюди. Твій подив свідчить, що я все правильно розрахував. Можеш мені повірити, куций, я піднесу Доусонові такий сюрприз, що сміховина з яйцями враз вилетить їм з голови. Вертаймось усередину! Здоровенькі були, сказав Сендерсон, коли вони війшли. — А я вже гадав, що більше вас не побачу. Ну, то за скільки ви віддаєте землю? спитав смок. За двадцять тисяч. Даю вам десять. Що ж, за такі гроші я продам. Я власне стільки й заправив спочатку. А коли ви сплатите? Завтра в північно-західному банку. Я даю вам 10 тисяч, але з двома умовами. По-перше, одержавши гроші, ви одразу поїдете на сорокову милю і просидите там до кінця зими. Це можна. А ще що? Я сплачу вам 25 тисяч, а 15 з них ви мені повернете. Згода. Сендерсон обернувся до куцо. Коли я оселявся тут, усі казали, що я дурень, оскірився він. А виходить, у цього дурня десять тисяч у кишені, га? На Колондайку дурнів аж кишить, тільки й зумів відповісти куций. Кому небудь з них мусить же пощастити. Наступного ранку. Законно оформили продаж землі, що належала Дуайтові Сендерсону, ділянки, що надалі іменуватиметься селищем Траляля, як на вимогу смока було зазначено в запродажній. А потім касир північно західного банку зважив і видав на 25 тисяч смокового золотого піску. Причому з півдесятка випадкових відвідувачів бачили, як той пісок зважувано і хто його одержав. Шукачі золота люди підозріливі, досить кому небудь зробити щось не зовсім звичайне, скажімо, вибратися на полювання лося чи просто вийти поночі помилуватися північним сяйвом. І всі вже ладні подумати, що він знайшов десь продовище золота. Отож, коли стало відомо, що такий промітний доусонець, як смок, беллю, сплатив 25 тисяч доларів старому Дугайтові Сендерсону, ціле місто захотіло довідатися, за що ж ці гроші сплачено. Старий Сендерсон. З хліба на воду перебивався в своєму безлюдному закутку. Що ж у нього могло бути такого, що варте двадцяти п'яти тисяч? Відповісти на це ніхто не міг, тим то всі доусонці з гарячковою цікавістю стежили за смоком. По обіді поширилася чутка, що кілька десятків чоловік спакували свої похідні клунки. Поприносили їх, щоб були похватіше, в шинки на головній вулиці. За кожним смоковим кроком тепер стежили десятки пар очей. Жоден з численних знайомих смока не насмілився спитати його, що саме він купив у старого Дуайта, і це свідчило, наскільки поважно сприйняли мешканці Доусона угоду смока із Сендерсеном. З другого боку про яйця ніхто й словом більше не прохоплювався при присмокові. Під таким самим дружнім та делікатним наглядом перебував і куций. Я почуваюся так, наче вбив когось, чи сам на віспу захворів. Кожне на мене витріщується, а заговорити боїться, поскаржився куций. Здибавшись із смоком біля входу до оленячого рогу, глянь на біла солпина. Бачиш, онден, на тому боці. Йому ж кортить глянути на нас, але очей що не поверне, вдає, ніби задивився в кінець вулиці. Наче нас із тобою він і зовсім не знає. Але я ладен закласти на чарку в смоку. Якщо ми зараз зайдемо за ріг. Ніби поспішаючи кудись, а то й повернемо назад, то неодмінно зіткнемося з ним носом до носа, бо він проветься за нами. Вони випробували цей викрут. І справді, коли завернули назад, за рогом налетіли на Солтмена, що широкою ходою бувалого мандрівника ступав за ними назирці. Здоров, біле, привітався смок. Не куди зібрався? Здоров. Нікуди я не зібрався, просто прогулююся, відказав той. Вирішив от, прогулятися. Погода ж чудово, хіба ні? Ха. посміхнувся куций. Якщо це в тебе лише прогулянка, то як же тоді ти бігаєш? Того вечора годуючи собак, куций відчував, що з довколишньої темряви на нього дивляться десятки пар очей. І прив'язуючи собак до кілка, замість залишити їх на ніч на волі, він знав, що прирікає Доусон на ще більшу збентеженість. Заздалегідь обдумавши план дій, смок повечеряв у ресторані і почав розважатися. Де він не ступав, усюди опинявся в центрі уваги. Шинки, куди він заходив, одразу людніли і порожніли, тільки він виходив. Якщо він підходив до рулетки, біля якої куняв банківник і купував кілька марок, за п'ять хвилин стіл оточував цілий гурт гравців. Смок навіть утішився маленькою помстою, підвівся і вийшов з театру саме в ту мить, коли Люсіль Ерл заспівала свою найпопулярнішу пісеньку. За три хвилини дві третини глядачів вийшли слідом за ним. О першій годині ночі смок пройшов незвичайно людною головною вулицею. І звернув до пагорба, де стояла їхня хатина. На півдорозі він зупинився і почув, як позаду порипує сніг під чиїмись мокасинами. Годину вони з куцем просиділи в хатині, не запалюючи світла, а потім смок засвітив свічку і, виждавши саме стільки часу, скільки людині потрібно, щоб одягтися, вони вдвох вийшли на двір і почали запрягати собак. Працюючи при світлі, що падало з прочинених дверей, вони почули, як поблизу хтось свиснув. Потім такий самий свист почувся звідкись і знизу. Ти тільки послухай, пирснув смок. Це ж вони розставили цілу низку свистунів, щоб стежили за нами і повідомляли про все в місто. Ладен закластися, що це зараз чоловіки із сорок посхоплювалися з ліжок і надягають штани. От, дурні, засміявся куций. Обмахорити їх за іграшку. Я тобі скажу не до тепи, що в наш час заробляють гроші мозолями. Це таки на правду не дотепе. Бо світ аж кишить дурнями, які просяться. Щоб їм обчистили кишені. Знаєш, смоку, коли ти ще не придумав, то візьми мене в пай. Вантаж на санках був невеликий. Спальні хутра і запас харчів. З-під клунка з харчами ледь помітно виглядав невеличкий моток сталевого дроту, а на самому дні санок. Пильне око помітило б прихований лом. Не скидаючи рукавиць, куций ніжно погладив дріт і ще раз пестливо доторкнувся до лома. «Ха!» – прошепотів він. Я б і сам замислився, якби темної ночі побачив на чиїхось самках отакі штуковини. Тихенько вони спустилися з пагруба, вийшли на рівну головну вулицю. І мало покрадьки звернули на північ до Тартака, подалі від міського центру. Досі їм не траплялося жодної живої душі. Та тільки но вони звернули, позаду, в поцяткованій тьмяними зірками темряві, почувся свист. Надавши ходи, вони Проминули тартак і шпиталь, і за чверть милі далі круто завернули назад тією ж дорогою. Пройшовши якусь сотню кроків, вони ледве не наскочили на п'ятьох чоловік, що тюпали їм назустріч. Всі п'ятеро злегка згиналися під вагою клунків. Один з них зупинив передовика смокового запрягу, решта. З'юрмилися навколо, і хтось запитав. Ви не перестрівали санок? Ні, відповів смок. Це ти, біле? Тю, то це ж смок. вигукнув украй здивований біл солтмен. Що це ви робите посеред ночі? спитав смок. Прогулюєтесь? Перше ніж біл солтмен встиг відповісти, до гурту надбігло двоє чоловік, за ними ще кілька, і нарешті зарепів сніг під ногами цілого натовпу. Що це за люди? спитав смок. Невже десь золото знайшли? Солтмен, не відповідаючи, почав розкурювати люльку, яка проте явно не могла смакувати йому, бо він відсапувався після бігу. Це був просто не дуже хитрий прийом. Він запалив сірника, щоб розглядіти санки, і смок побачив, як у ту мить очі всіх зосередилися на змотаному дроті й ломі. Потім сірник погас. Та ні, просто різні чутки снуюся, самі чутки, таємниче пробурмотів Солтмен». Ну, то, може, й з нами. Поділитеся, сказав смок. Хтось позаду глузливо пирснув. А куди ви зібралися? спитав солтмен. А хто ви такі, щоб питати? відказав смок. Добровільна поліція? Та просто цікаво, сказав солтмен. Так цікаво, аж слів бракує, озвався в темряві інший голос. Я оце думаю, докинув куций, хто з нас почувається зараз найбільшим дурним? Всі зареготали хоч трохи й силувано. Ну, ходім, куций, нам пора, сказав смок і погнав собак. Натовп рушив за ними назирці.